Про ковід у світі далі. Ростуть рекорди інфікування омікроном. І росте відповідальність за недостатній захист від ковіду. Так, Австрія запроваджує обов'язкові щеплення, а Греція штрафує за відсутність вакцинації у старших 60 років. Там, де достатня імунізація, навіть при вражаючих добових показниках, можна уникнути спалаху смертності, доводять лікарі. Детальніше розповість Нонна Стефанова. Майже півмільйона нових випадків коронавірусу за добу виявили у Франції. 464 тисячі 769. Це рекордний показник від початку пандемії. Його пояснюють поширенням штаму омікрон. Він передається утричі швидше, ніж дельта, хоча має легший перебіг. Рекорди б'ють і інші європейські держави. Так у Німеччині вперше зафіксували понад 100 тисяч хворих за добу. І це не межа, застерігає влада. Піку омікрона тут чекають за кілька тижнів. 30 тисяч нових хворих на добу досягла і Австрія. І майже удвічі перевищила добовий рекорд початку пандемії – 17 тисяч, який був лише тиждень тому. Пандемія не закінчилася. Ви бачите щоденні показники – майже 30 тисяч хворих на добу. І це цифри, які лякають. Але ми оцінюємо омікрон інакше, ніж дельту, яка вирувала раніше. І зараз відбувається те, чого ми чекали. Приріст інфекцій стрімкий, але завантаженість лікарень та реанімації залишається на тому ж рівні. Це навіть краще, аніж ми прогнозували. Попри втішну статистику, влада Австрії йде далі. Від лютого тут запроваджують обов'язкову вакцинацію з 18 років. Планували щепити навіть від 14, але потім вирішили обмежитися на кілька років старшою віковою групою. Роблять усе, аби уникнути нового, вже п'ятого локдауну. Із четвертого вийшли тільки місяць тому. Щеплення називають найбільш дієвим засобом захисту від коронавірусу та виникнення нових штамів. Там, де рівень вакцинації найнижчий, велика загроза не лише поширення омікрону, а й навантаження на медичну систему і виникнення нових штамів. У Європейському Союзі країни з найнижчим рівнем щеплень – Болгарія і Румунія. В останній повністю вакциновано лише 40% громадян. Центри щеплень стоять порожні. У центрі вакцинації заледве кілька людей. Усе це, мабуть, через погану політику влади. Немає достатньої мобілізації населення. Інакшої причини немає. Ще й ці антивакцинатори. Тому й такі наслідки. А от Греція вдалася до рішучих дій у боротьбі за вакцинацію. Тут запровадили штрафи для старших 60 років і досі не щеплених. Результати не забарилися. У центрах вакцинації з'явилися літні люди, чимало з яких прийшли по першу дозу. Влада Греції доводить, окрім омікрона, з легшим перебігом тут досі вирує дельта, а її наслідки важкі для старшого покоління. Нонна Стефанова, 5 канал.